гри барабанщиків та урочистої ходи борців починається турнір з кримсько-татарської національної боротьби «Курєш». Його присвячено Міжнародному дню корінних народів. На змагання до Києва приїхало більше сотні борців з різних регіонів України, окупованого Криму, Румунії та Туркменістану. Для підняття духу борців захід починається з українського та кримсько-татарського гімнів. Їх виконує заслужений артист України Фемі Мустафаєв. Голова Меджлісу Рефат Чубаров зазначив, що такі турніри об'єднують кримських татар та показують всім, що вони повноправний народ. Він каже, що кожен з борців, хто взяв участь у Курєші, вже переможець. Дасть Бог, і найближчим часом ми зберемося у звільненому від російських окупантів Криму. В цьому турнірі, звісно, перемогу отримують найсильніші спортсмени. Але для нас всі ви переможці. Такі змагання, заходи тільки прикрашають нашу релігійну громаду, наш народ. Хай цей захід для всіх нас відбудеться найкращим чином. Традиційно змагання починаються з наймолодших борців. На килим для Курєшу виходять хлопці 4-5 років. Серед них Сулейман Тайлу. Він бореться у ваговій категорії до 20 кілограмів. Сулейман з легкістю переміг супротивників і виборов перше місце у своїй категорії. Мне было легко победить. Я хочу стать чемпионом. З Криму на турнір також приїхали діти, які народилися після окупації. Їм по 6-7 років. Віце-президент Федерації кримсько-татарської національної боротьби Енан Сеферов каже, що для того, щоб розширити світогляд юних спортсменів, їм потрібно більше перебувати у міжнародному середовищі. 14 года рождения, 14-15 года рождения, они вот впервые выехали, да, грубо говоря, сюда. И чтобы у них было понимание, куда они приехали, не в гости, не за границу они приехали, а приехали так же, как и у себя дома, борются национальной, показывают свою национальную культуру, борются своей борьбой. И не важно даже наш Куреш, вообще приезжать сюда, бороться, там, с других видов спорта, чтобы для них это не было чем-то таким необычным. Поэтому то, что ребята сюда приехали, это акт поддержки материковой Украины и поддержки государственности Украины, как целостного государства вместе с оккупированными территориями. Вот это их героический поступок. Поэтому вот нужно, чтобы мы здесь таким образом собирались и подчеркивали, сейчас вот у нас идет прямой эфир в Крым, что люди не боятся. Люди не боятся быть с украинским флагом, с украинцами, с украинскими политиками здесь, на материковой Украине. Чем больше международных соревнований, тем больше у них опыт набирается, психологический опыт такой, знаешь, уже дух набирается у них. В зале это одно тренироваться, а побольше на соревнования ездить. И для этого надо вот помогать таким ребятам, тренерам, борцам. Юсуфу з Дагестану 12 років. Взагалі він займається вільною боротьбою і хоч у Курєші бере участь уперше, та все ж посів перше місце у ваговій категорії 40 кілограмів. Він каже, що правила Курєшу нелегкі, але дуже зрозумілі. Мне нравится куреш бросками. Это очень интересно бросать. Очень сложно, конечно, но надо стараться. Я в первый раз борюсь по куреш. И я выиграл первое место. За словами досвідчених спортсменів, національний Курєш – це вид спорту, успадкований від пращурів. Перш за все, боротьба виховує спортсмена, вчить поважати супротивника та суддю. Перед двобоєм супротивники вітаються та хапають один одного за пояси. В Курєші покласти супротивника на лопатки, не відпускаючи його пояс – абсолютна перемога. Спортсмени, що представляють Туркменістан, кажуть, що їхня національна боротьба схожа на кримсько-татарську, але трохи різняться правила. Национальная борьба – это туркменская борьба на поясах. Ну, это тоже типа похоже. Там у нас рука просто изнутри надо держаться, а у них только на пояс. И все.
З кримських татар, які проживають у Румунії, через пандемію на турнір змогли приїхати всього 2 борців. Але кажуть, незважаючи на те, що вони далеко від батьківщини, спортсмени все одно займаються національною боротьбою і для них навіть проводять змагання. Güreş tabii Kırım Tatarların Куреш – особливий вид спорту кримських татар. Для нас, для кожного татарина, це дуже важливо. Брати участь в таких заходах для нас велика честь. Ми теж чекаємо на вас в Румунії. için çok onur vericidir ve inşallah sizi de Romanya'ya bekleriz. Підтримати борців та познайомитися з кримсько-татарською національною боротьбою прийшло чимало глядачів. Дехто дивиться курєш уперше. Перший раз на такому святі мені дуже сподобалось. І ще приємно, що Крим – це наш, і ми не забуваємо цих традицій кримсько-татарського народу, як корінного народу нашої країни. Важно показывать украинскому государству о том, что у нас есть уникальная культура, да, как культура коренного народа. И поэтому для меня это на самом деле праздник. Я больше наблюдала за тем, как детки боролись, да, и какой в них азарт был. Мне очень интересно, что это на самом деле международный турнир. Да. Серед дорослих у важкій ваговій категорії в основному змагалися борці з Криму та Туркменістану. Після того, як були відомі переможці в усіх вагових категоріях, було оголошено змагання в абсолютній категорії. У цій категорії борець з вагою 60 кілограмів може вийти проти спортсмена, вага якого навіть більше 100 кілограмів. У цій же категорії у фіналі боролися Гасан Асанов та Міліс Вілатов, які представляли Крим та Туркменістан. Асанов кинув противника з напівпрогину. Победа далась нелегко. Каждая схватка была как финальная. Соперники очень сильные. Выложиться на полную, исчерпать все свои запасы силы и стать первым. Нужно было тактически быть готовым ко всему, что могут и зацепить, и бросить, и подхваты сделать. Но удалось обыграть участника из Туркменистана. У меня коронный прием был выведение. Все схватки я провел их 6 сегодня. Всех удалось выиграть на выведение. То есть прием полупрогиб через себя. Традиційно переможці у кожній категорії отримують медалі, кубки, грамоти та інші нагороди. Серед парубків звання богатиря отримав Амет Сейтаблаєв. Йому 15 років. На турнірі між юнаками йому не було рівних. Менший баран дістався саме йому. Серед чоловіків у ваговій категорії від 100 кілограмів звання богатиря отримав 27-річний Гасан Асанов. Він отримав більшого барана. Крім цього, він отримав і пояс Федерації Курєш. Богатирі нагороджуються таким поясом уперше. Цього року турнір з кримсько-татарської національної боротьби присвятили Міжнародному дню корінних народів. Президент Федерації Ленур Ислямов каже, що після визнання кримських татар корінним народом України, держава також має підтримати їх національний вид спорту. Він сподівається, що такі турніри, присвячені Дню корінних народів, відбуватимуться за підтримки держави кожного року. Дякую всім, особливо нашим борцям. Ми будемо продовжувати далі. Врятуємо нашу батьківщину. Амінь. Абсолютним чемпіоном турніру став бахчисараєць Гасан Асанов. Кримчани завоювали 4 золоті медалі, 5 срібних та 3 бронзові. Одне золото у спортсмена з материкової України. А борці з Туркменістану повезли додому по одному золоту, сріблу та бронзі. Шевкет Наматулаєв, Інна Полякова, Ельдар Ісматов та Іслям Пінка. Заман. АТР.